Дивовижний підводний світ і його казкові мешканці. Зустрічайте найбільш морський сезон «Орла і Решки». У наше довге плавання вирушать. Орел! Досвідчений мореплавець Коля Серга. Решка! І мандрівниця-початківець Маша Гамаюн. І як завжди, один купатиметься в багатстві, борознитиме моря на розкішних яхтах і винайматиме собі цілі острови. А другий весь вікенд пливтиме проти течії, намагаючись вижити на $100. Це «Орел і Решка. Морський сезон». Відчуваєш запах грошей? Це від мене. Так, Коля. Просто тут дуже спекотно. Звісно, усі мої гроші виходять назовні. А, доброго ранку, друзі. Це Орел Решка. І ми на Середземному морі. Ми на Кіпрі. От, Коля, знаєш, кажуть, що Кіпр – це курорт для пенсіонерів. Маша, саме тому я тебе сюди і привіз. Ні, я хочу довести, що тут можна відриватися за повною програмою. Так що потім ще тиждень болітимуть м'язи. Розумієш? Ану, підкидай. Орел. Решка. Потрапляєш у податкову декларацію. А я буду шикувати тут. Я буду шикувати, а ти пшикувати. Так, буду пшикувати і тусити, Коля, і взагалі розважатися. Байдуже мені з рюкзаком, без рюкзака. До побачення. Що ж, друзі, 20-й, як то кажуть, ювілейний. Теплі води Середземного моря, 300 сонячних днів на рік, півсотні ідеально чистих пляжів і розваги на будь-який смак. Ласкаво просимо до Кіпру! Обмінявши долари на євро, я вирушила шукати транспорт до найближчого міста – Ларнаки. Таксі коштує $20. Залишається автобус. Ой, ну все, він незабаром буде. За сильного бажання до міста можна дійти і пішки, але мені, якщо чесно, не дуже кортить. Та й коштує автобус лише $1.50. До міста 8 кілометрів. А отже, за 20 хвилин я буду на місці. Я вирішив, що для фінальної програми треба взяти щось карколомне. Ламборгіні. Боги, яка ж вона! Вау! Ламборгіні Мурселаго. Італійський легендарний суперкар. У його серці моторі 6,5 літрів і 12 циліндрів. В одній упряжці 640 жвавих скакунів. І розгін до 340 кілометрів на годину. Справжня. Так, моя пані. Є. Я йду. А
Але найголовніше – це відчуття, які виникають за кермом цього автомобіля. Адже коли сідаєш за кермо Lamborghini, складається враження, що це не ти кермуєш автомобілем, а автомобіль кермує тобою. Ніби це він тобі підказує, куди повертати, що робити, на що натискати. Ось він, знаєте, домінує. І ти взагалі не проти. Сідаєш за кермо Lamborghini і одразу розумієш, хто головний, і кажеш. Так, моя пані. Що? Так, їдьмо. Так, так, звісно. Лише натискаєш на газ і злітаєш. Таке враження, що коли тиснеш на газ, не стрілочка прискорюється на спідометрі, а стрілочка сповільнюється на годиннику. Ти випереджаєш час, ти випереджаєш геть усе, що можна випередити. Lamborghini взагалі не потрібна магнітола, взагалі не потрібна жодна аудіосистема. Тому що лишень послухайте цей звук мотору. Та жодна пісня у світі не зрівняється зі звуком і з цим шепотом мотору Lamborghini. Таке враження, наче там сидить маленький диригент і керує найкращим у світі оркестром. Я закоханий у цю машину. Я обожнюю її. Це вона, Lamborghini. Вона, ви розумієте? Не може бути щось чоловічого роду таким прекрасним, ідеальним, потужним. Ларнака – типове курортне містечко. Високі пальми, багатоповерхові готелі, довгі ряди крамниць із сувенірами і вуличними солодощами. І юрби туристів. Із пам'яток тут є водогін 18-го століття. Дуже гарний водогін. А що, води немає? Та це тому, що вимкнули на літо, як зазвичай. А також величезне, надзвичайної краси солоне озеро. Точніше, те, що від нього лишилося, тому що воно практично висохло. За легендою, колись на цьому місці були пишні виноградники. Змучений спрагою святий Лазар проходив повз них і попросив трохи ягід у власниці поля. Але та відмовила йому. Розгнівався Лазар і прокляв це місце, перетворивши на безплідний солончак. Наче Антарктика чи якась інша планета, уся біла. Але головна гордість Ларнаки – це сотні безпритульних котів. Вітаю, солоденький! Оце так! Скільки вас тут? Очманіти! Це ж просто світ котиків якийсь! Коти з'явилися на Кіпрі у 4 сторіччі. У ті часи острів страждав від навали отруйних змій. Для боротьби з ними сюди завезли 1000 пухнастих мисливців. Ой, які всі голодні, господи! Так жалісно нявчать взагалі. Хтось без очка, божечка, хтось брудний взагалі якийсь. Ой, їж, тобі ж не дадуть ці звірі. Ні, не будеш так? А так? Він зовсім малюк, він, напевно, ще такого не їсть навіть. Не дряпайся! Ай-ай-ай! Відпусти, будь ласка! Такі кігті, очманіти!
ж мені, не відпусти, будь ласка. Послухайте, це навіть ще екстремально трохи. Усе, що я могла, я зробила, друзі. Віддала вам свій обід і частину своїх штанів. Бувайте, бувайте. Це тобі. Звісно, запах твого салону приємніший за будь-які квіти. Але я хотів зробити тобі приємне. Найголовніша пам'ятка курортного міста – це, звісно ж, море. Ларнаку омиває Середземне море. Тихе, тепле та красиве. Але ці, на перший погляд, спокійні води бувають дуже підступні. Береги Кіпру дуже порізані скелями, розламами та рифами. А сильні підводні течії доповнюють несприятливу картину. Якщо не знати місцевість, можна запросто сісти на мілину. І за останні 30 років тут знайшли свою загибель кілька десятків кораблів. І дайвити до них – одна із найулюбленіших розваг туристів на Кіпрі. Спочатку може здатися, що це просто морське дно. Але придивившись, ви помічаєте гігантський гвинт корабля. Майже 40 років тому тут затонуло 172-метрове вантажне судно «Зінобія». У свій перший і останній рейс паром вирушив із сотнею вантажівок і двома десятками осіб екіпажу на борту. Хоча людям і вдалося врятуватися, саме судно через його величезну вагу витягти не вдалося. І тепер його називають «Титаніком Середземномор'я». Незважаючи на такий тривалий час, проведений під водою, корабель добре зберігся. І тут є на що подивитися. А тому Зінобія входить до четвірки найпопулярніших місць для дайвінгу у світі. Вирвавшись із пазуристих лап моїх нових друзів, я нарешті прийшла на центральний міський пляж. Але виявилося, що Ларнака – це сімейний курорт, де відпочивають самі пенсіонери і пари з дітьми. Якщо чесно, я тут почуваюся ніяково. Років через 40 теж
що треба. Приїду з онуками і добре відпочину. А зараз? Ні, не моє. Тому уся молодь вирушає до сусіднього міста – Айянапу. Що ж, поїду і я. Їдьмо тусити! А я вирішив об'їхати усе західне узбережжя Кіпру і показати вам усі його принади. Перша з них – це пляж Петра Туроміу. Це масивні скелі, спокійні хвилі і різнокольорова дрібна галька. А ще, за легендою, саме тут із морської піни народилася богиня кохання і краси Афродіта. Кажуть, якщо опливти навкруг цієї величезної скелі, камені Афродіти, це допоможе зустріти кохання. Щоправда, версії різняться, чи то тричі проти годинникової стрілки, чи то 10 разів за годинниковою. Тому що, напевно, плавають і так, і сяк. І я теж спробую. Кохання зайвим не буває. Здравствуйте, дівчина. А ви вірите у долю? Ви, наприклад, знаєте, що на цьому місці народилася богиня кохання Афродіти? Ну, мені здається, це доля. Знак згори. Моя Ламборгіні. Залазь всередину. Тобто, як? У нас нічого не було. Це... Слухай, вибач. Вибач, але ти йдеш пішки. Вибач, будь ласка. Я справді не хотів. Я не подумав. У мене нічого не було з нею. Ну, нічого ж не було. Моя хороша. Майже за годину я нарешті дісталася Айянапи. На відміну від тихої нудної Ларнаки, тут усюди вирує життя. Юрби молоді гуляють вулицями. Катаються на квадроциклах, електробайках і картингах. Але справжній епіцентр розваг – це пляж Ніссі-Біч. Пісок тут сліпуче білий, оксамитовий і чистий. Вода тепла, ніжно-лазурового кольору. А розваг стільки, що очі розбігаються. Скутери, таблетки, банани, катамарани, водні лижі. А на набережній – клуби, де тусовки вируть цілодобово. Друзі, як круто! Море такого нереального кольору, пляж чистий, величезна кількість людей, тусовка, розваги, усе, як я хотіла! Думали, я просто так лежатиму тюленем на пляжі? Не дочекайтеся! Ah!
кінця першого дня я дістався найзахіднішої частини Кіпру – півострова Акамас. Тут розташований один із найдорожчих готелів країни – Анаса. Він займає 85 квадратних кілометрів площі. Два десятки білосніжних віл, укритих черепицею пісочного кольору. Кілька басейнів і власний пляж. Слухайте, цього вікенду мене оточують самі королеви. Королева серед автомобілів, тепер королева серед готелів. Тому що Анаса так і перекладається «королева». Це круто. Дорого, щоправда, але чимось доводиться жертвувати. Добре, коли грошима. Гроші, гроші – це пил. Здравствуйте. Я хотів би найкращий королівський номер у вашому готелі. Це ключ від королівської вілли. Дуже дякую. П'ять хвилин на особистому гольф-карі. І ось я вдома. Сходи ведуть мене одразу на другий поверх. Спальня. Скромненька спальня, мені здається, це не основна спальня. Спальню, як і всю віллу в цілому, виконано у класичному середземноморському стилі. А тут спальня вже приємніша. Приємні пастельні тони, меблі зі світлої деревини і природні матеріали. Ходімо, погляньмо, що на першому поверсі у мене, зрештою, двоповерховий номер. От такої. Це вже щось. Це вже більше схоже на номер, який коштує стільки грошей. Хо-хо! Як гарно! Вони приготували мені шампанське. Ось заради чого варто було пройти усі ці лабіринти. Ось вона, корона мого королівського номера. Бо ми завжди знімаємо різні дорогі багаті номери. Шампанське завжди стоїть, а ми його ніколи не п'ємо. Це неправильно. Люди, які готували, це, знаєте, спеціальні люди. Приносять шампанське, вони ж ображаються. Мало король не гигнув. Нічого не пошкодив? Нормально? Ця тріщина була до цього? Ні? Так, була. Так. Треба додивитися номер володіння своїх. І тут спальня. Тут стільки спалень, що спати не переспати. І нарешті головна перевага моєї вілли. Яка краса! Відкрита тераса з неймовірним видом. Басейн, море, гори. І це все моє. Чи це не щастя, а? Кажуть, щастя – це… Ні, ось воно, щастя. Меркантильне, але ж прекрасне. А в Аянапі вечірки не закінчуються ніколи. З місцевих барів і клубів гримить музика, а вулиці перетворюються на суцільний танцпол. З усіх боків різна музика. Я не знаю, яку обрати. Вхід і коктейлі для дівчат безкоштовні. А закладів стільки, що їх за всю ніч не обійти.
вже доволі пізно і час спати, але мені не спиться. Тому що зараз вважайте остання моя ніч у цьому сезоні. Ці думки катують мою голову, катують. Не можу заснути. Навіть, дивіться, оператор мій заснув, спить солодким сном. А я не можу. Але ви не наслідуєте мій приклад. Принаймні у цьому. Спіть. На добраніч. За півгодини ходу від пляжу розташований хостел «Фанья Бліс». Один із найдешевших в Айанапі. Хей. Айт. Excuse me, guys, I tried to find the reception. Yes. You don't have, okay. Okay, nice. I want to take room. Yes, yes. Hello. Yes, nice. I love it. Отже, в моїх апартаментах є душ, вбиральня, кухня і маленький балкон. Усе дуже скромно, але ж мені тут лише одну ніч переночувати. Що я можу вам сказати? Це було дуже круто. А зараз просто спати. Доброго ранку! Ранок заможного туриста починається з поживного сніданку і чарівного морського краєвиду. Чи ранок 1 січня. На цьому свято не закінчується. Ходімо продовжувати. Ходімо, ходімо. Продовжувати. Вас, напевно, здивувало, чому я сів у джип, а не до своєї Ламборгіні. Річ у тому, що там, куди я поїду, Ламборгіні не пройде. А якщо і пройде, то не вся. Let's go. На другий день я вирушив досліджувати півострів Акамас. Це плантації фруктових дерев, пагорби, порослі густим лісом, і лагуни з кришталево чистою водою нереального бірюзового кольору. До того ж, на півострові є кілька незвичайних пам'яток, які я маю намір відвідати. Ті, хто бажає відпочити від галасливої Айанапи, можуть вирушати на морську прогулянку на такій жовтій субмарині, яка відвозить туристів якнайдалі від метушливого міста до мальовничих печер гротів. Перша пам'ятка півострова Акамас – це купальня Афродіти. Купальня Афродіти вважається магічним місцем, де богиня кохання приймала ванни перед побаченням зі своїм коханим Адонісом. Кіпріоти вірять, що якщо скупатися тут і попити води, можна помолодшати. Well, that's the mythology, right?
you drink water, you become younger. But please, I'm begging you, not too much. Otherwise, you become like a baby. Окей. Але на охочих скинути зайві роки чекає неприємний сюрприз. Купальню давно вподобали отруєні змії. І плавати тут заборонено. Ну, може, коли тут Афродіта купалася, це місце мало інший вигляд. І вона, як то кажуть, висмоктала з нього останні соки. Якось не захоплює. Виявилося, що моя жовта субмарина – це цілий розважальний комплекс. Тут є нижній поверх. Ой, як там прикольно! Де можна помилуватися барвистими мешканцями Середземного моря. Рибки! Крім того, можна стрибати з вежі, з'їжджати з гірки у море. Продовжуємо розважатися! І, звісно ж, усі можуть засмагати на верхній палубі. Усе це схоже на дитячий табір. Усіх діточок зібрали, за розкладом привезли на водні процедури, усі по черзі пострибали, а тепер їдемо на обід, а потім на тиху годину. Ще одне цікаве місце на півострові – тисячорічна ущелина Авакас. Потрапивши до ущелини, ви наче йдете у природному коридорі, який поступово звужується. На дні тече невеличка річка, а над головою нависають скелі. Його довжина 3 кілометри. А висота 30 метрів. На хвилинку це як 10-поверховий будинок. За словами мого гіда, гуляти тут небезпечно. Час від часу тут трапляються обвали, і будь-якої миті вам у голову може влучити камінь. Існує легенда, що цей камінь чекає на свою людину. Тобто під ним буде проходити людина, якій він на голову впаде. Тому ти не знаєш ніколи, ти ця людина чи не ти. Проходиш і лише тоді дізнаєшся. Ось така легенда. Я її, звісно, вигадав сам, але погодьтеся, звучить переконливо. Дісталася одного з найкрасивіших місць на усьому Кіпрі – мису Каво Греко. Краєвид просто неможливий тут. Ламаний берег, якісь подрібнені скелі, маленькі печерки, гроти, хвилі б'ються. Гарно. Навіть не знаю, ці камені схожі на якісь крихти, якісь розламані частини чогось величезного, ніби мокрий пісок, отак жмакали руками, а потім розкидали, і все це застигло. Звісно, як і про будь-яке гарне місце, про це місце складено мільйони легенд. І циклопи сюди приходили, і пірати ховали контрабанду. І у кожного каменя своя магічна сила. Але мені досить того, що це просто чарівно. Красиво. We'll be right back.
Друзі, сьогодні ми ховаємо 20-ту ювілейну фінальну пляшку у цьому сезоні. Тому не можна її ось так кинути і піти у жодному разі. Тому я приготував вірш. Коли ми ховаємо пляшку, ми ховаємо з неї частинку душі. Щоб той, хто знайшов цю жилку, зараз же змінитися вирішив. Щоб знову почав вірити у диво і довіряти чарам. Усмішки захлинаючись дарував людям. Заходу сонця торкався на березі. Щоб у подорожах не барився. Зібрав континенти у любові. Щоб ця орел і решка стала вам частиною сім'ї. Мені здається, до такого вірша докладати гроші 100 баксів – це лише усе збуденити. Тому 100 доларів я лишаю собі, а вам я ховаю лише записку. Пляшка із запискою з віршем, що я прочитав, чекатиме на вас тут. Та годі, я жартую. Ось ваші 100 доларів, друзі. 100 доларів. Ми знаємо, що нас дивляться не лише чисті і прекрасні люди. Іноді, звісно, дивиться один хтось меркантильний. Ми його вирахуємо незабаром і тоді очистимо нашу аудиторію. Це буде скоро. Меркантильний, це не для тебе. Прекрасні мої, для вас. Щоб отримати пляшку зі 100 доларами на Кіпрі, вирушайте в район пляжу Куріон. Знайдіть ворота на вході до кінного центру. Там, біля кам'яної вивіски, на вас і чекатиме скарб від орла і решки. У цих кущиках. А ще мис Каво Греко відомий своїми нереальними заходами сонця, які буквально гіпнотизують туристів. Що ж, друзі, 20-й випуск. Закриваємо морський сезон. Як же сумно прощатися з морем. Так не хочеться їхати. Якщо чесно, я віддала б усі скарби і навіть золоту картку заради того, щоб просто сидіти отак біля води і проводжати захід сонця. Як найдовше. На зворотному шляху до Ларнаки я заїхав у містечко Лімасол, де розташований популярний на Кіпрі ресторан «Та Піатекія». Друзі, чудова вечеря – це не лише смачна їжа, це ще й гарне товариство. А яке товариство може перевершити найкращого шеф-кухаря країни? Роді Дамаліс – кіпріотська суперзірка. Він популярний телеведучий, письменник, фотограф і, певна річ, відомий шеф-кухар. Між іншим, Роді – найпопулярніший ведучий кулінарних шоу на Кіпрі. Він так само популярний тут, як Макаревич у 97-му, тобто смак. Звідси Роді видно не усього, і він схожий на старого майстра, який відпрацьовує своє кунг-фу. Секрет успіху його страв у тому, що Роді взяв за основу національну кіпріотську кухню і додав до неї новаторські пікантні розробки. Що ж, подивимося, чим кухар-телеведучий здивує ведучого Орла і Решки. Отже, перша страва. Дуже цікава страва. Апельсин, чуршхелла і свинина. Я навіть не знаю, як це їсти правильно. Спробуємо у такій послідовності. Чуршхелла. Апельсин. Свинина. Цікаво виходить, що ніби чуршхелла, апельсин і свинина. Здається, щось має переважати. І через це страва повинна мати якийсь свій відтінок. Солодке чи навпаки не солодке. А тут якось так круто балансує, що у тебе в роті ціла райдуга смаків. Балансує. Тепер я зрозумів, що означає збалансоване харчування. Отак. Апельсин, свинина і чуршхелла.
і страва друга. Це качка із зеленим волоським горіхом. Між іншим, качку я їв до цього, а ось волоцький горіх зелений, смажений. Я не їв, тому я почну з нього. Качко, зачекай. Горіх дуже солодкий. М'який і солодкий. Взагалі, кухня Роді побудована на парадоксах. Він такий, знаєте, кулінарний Оскар Вайлд. Свинина з апельсиновим сиропом, качка із солодким волоським горіхом. Ідеальне поєднання, ну, просто як Бонні і Клайд, як Бівіс і Батхед, як Чіп і Дейл, ідеально. Роді, it's amazing. Thank you. Thank you. Thank you very, very much. I'm pleased you enjoyed it. It's very tasty, it's very different, it's very, very contemporary. Yeah, thank you very, very much, I appreciate that. You're like a wizard. I try to be. Yeah, you are, you are, you are already. How many others could take me out? Боже, яка ти прекрасна, Ламборгіні, ти неймовірна. Я хотів би, щоб ця мить нам запам'яталася назавжди. Я не хотів би, щоб наші з тобою стосунки будувалися на брехні, тому я тобі розповім дещо про себе. Золота картка, вона не моя. Вона не зовсім моя. Тобто вона ніби і моя, і не моя. Хочеш ми з тобою бачити бабуся, коли вона буде у мене? Кіпр – це острів контрастів і нескінченного кохання. Краєвид просто неможливий, де розміреність і спокій змінюють невтримні веселощі. А галасливі пляжі чергуються з безлюдними пагорбами і ущелинами. А ще Кіпр – місце, де раді будь-якому туристу. Море, гори. І байдуже, скільки у вас грошей, розваг і яскравих вражень вистачить усім і кожному. Тут усе для бекпекерів. Тисяча в одному. Ніби Антарктика. Ідеальне поєднання просто. Усе, як я хотіла. Вибач, але ти йдеш пішки. Такі кіхті. Спеціальні люди приносять шампанське, вони ж ображаються. Марія. Привіт. Добрий вечір. Як у тебе справи? Та якось сумно, Коля. Чому сумно? Не знаю, не хочеться їхати. Морський сезон добігає кінця. Морський сезон не добігає кінця. Він просто трансформується у щось нове. Ми не знаємо, у що. Може, буде ще один морський сезон. Хто знає, ніхто не знає. Між іншим, ми у морському сезоні ще багато чого не спробували. Наприклад, скільки разів була риболовля, а ми жодної риби так і не витягли. Точно. І це ж у морському сезоні. Серфінг. Не було серфінгу у морському сезоні. Де серфінг? Морських корів так і не зустріли. Я за увесь морський сезон... Не посмикали за морське вир'я. Це, між іншим, аргумент. Я навіть вудки жодного разу не тримала за увесь морський сезон. Та й до золотої картки ти так, лише іноді торкалась. Я зрозуміла одну дуже важливу річ. Яку саме, Маша, ти зрозуміла річ? На морі люди особливі, Коля. Вони щасливі. А ти розумієш, що є люди, які справді жодного разу не були на морі? Як це? Немає таких людей, Маш. Є. Як це? Немає таких людей? Ну... Немає? Так, реально є такі люди? Друзі, ви що? Як це не були на морі? Бігом на море, валізи у руки і вперед. Ми для кого тут 20 серій працювали? Між показували іншим. Море в усій його красі, а? Для а вас. А ви досі сидите? Для вас. А зараз знаєш, що зробимо? Загадаємо. У чари віриш? Загадаємо?
Ось тут монетку підкинемо у море, і всі, хто зараз нас дивиться, буквально впродовж 2 місяців потраплять на море. До найближчого вирушайте, якнайшвидше. Орел. Решка. Тобто ти проти? Чому? Треба сказати орел? Орел. 2 орли.